яблінка, білий налив. Але хочу вам показати ще таке коротеньке відео. Подивіться, це по сусідству, який стовбурець у цієї яблінки. Подивіться. Подивіться, це треба бачити. Тут перемотаний, там підкладений. Ось, подивіться. Оці яблінці 50. No, it's okay. Це я з сусідами пішла, і вони збирають яблука. Ну, сусідка нам уже принесла. І тут бачите, скільки яблук. Білий налив. От. І дуже гарні яблучка, смачні. Я вам навіть знайшла одне. Вони екологічно чисті. От так от. Бувайте здорові.